З Україною в серці назавжди, де б ми не були. Флешмоб під цим гаслом у ці дні проходить по всьому світу. У рамках цієї акції громади українців у різних куточках планети складають у різний спосіб визначену ініціаторами літеру. Згодом ці букви складуть докупи, і результат можна буде побачити у соціальних мережах. На флешмобі у Вашингтоні побував Олександр Яневський. Вашингтон долучився до флешмобу, який проводять українці у цілому світі. Ідея проведення всесвітньої акції належить українській громаді в Італії. Флешмоб називається цього разу «З Україною в серці назавжди, де б ми не були. Слава Україні, героям слава». А в чому суть флешмобу? Суть флешмобу складається в тому, що різні країни, там, де є українці, різні міста, викладають кожну з букв цієї фрази. Вашингтону дісталась буква «А». І ми за традицією викладаємо її біля меморіалу Лінкольна, так само, як ми вітали Україну із Днем Незалежності. Флешмоб почався з зони АТО. Українські захисники Донецького аеропорту почали з літери «З». Крім Італії та України, в акції беруть участь люди у Франції, Нідерландах, Польщі та Великобританії. Ми підтримуємо Україну всіми силами, які у нас є. Ми за вільну Україну. Україна вистражала це. Вона повинна мати свою країну незалежну ні від кого. Оголошення про проведення флешмобу було викладено у соціальних мережах. Активісти принесли з собою свічки та пластикові стаканчики. І сьогодні ми підтримуємо Україну. Ми тут пробуємо зробити літеру А. І це буде такий великий слоган, який пройде через різні міста світу. Я сьогодні сюди прийшла показати, що ми підтримуємо наших хлопців в Україні, які зараз знаходяться в зоні АТО, де показати їм нашу підтримку, що люди, які живуть за кордоном, вони відчувають біль нашої країни, що ми всім серцем з вами. Зацікавленість у флешмобі проявили і туристи, які зазвичай відвідують Вашингтон на вихідних. Я просто туристка у Вашингтоні. Я навчаюся в університеті. Моя спеціальність – лідерство. Цього семестру ми вивчаємо громадське лідерство. І мій вчитель багато про це говорила, про завдання громадських лідерів та проблеми, з якими вони стикаються. І саме тому мені цікава сьогоднішня подія. Результат акції, яка відбулася по цілому світі, можна буде побачити незабаром у соціальних мережах. Олександр Яневський, «Голос Америки».